Доброго дня, шановні садівники. У нас сьогодні 7 червня 2023 року. Знаходимося ми в саду, який був занедбаний, який був без догляду. Нагадаю, хто не пам'ятає, сад на підщепі М9, примітивна шпалера, 4-метрові міжряддя, ну і нічого не робилося вже кілька років. Бачите, насіялася ось така чудова трава. Грястиця збірна, тут у нас всякі мятлики і всякі, ну переважно злаки домінують, бо колись косилось. Грунт, як ми бачимо, кислий, pH біля п'ятерки, інакше би хвощ польовий не ріс. От. Поруч у нас груша. Не дивлячись на те, що вона без догляду і занедбана, є плоди, і плоди непоганої якості. Отакі по розміру практично, як в мене на паю. Приблизно 25 мм. Що кидається в очі? Така груша гарно себе нормує. Тобто, коли вона в таких стресових умовах, в мене вона кидає принаймні другий цвіт і завязі забагато. А тут, бачите, по одному плоду у нас у цвіття. Тобто, нормується вона чітко. Що я бачу по цій занедбаній груші? Де-не-де є грушевий галовий кліщ. Ну, скажімо так, не масово, але він присутній. Мідяниці не бачив взагалі ніде. От. І так само в мене на паю. Мідяниці практично нема. Про що це говорить? Що в природних умовах у мідяниці є свої вороги. І коли не застосовувати пестициди, грушка у вас буде виглядати приблизно ось так. Ось бачите, кліщ грушевий галовий. Є такі пухірці, здуття. Бачите, отак проявляється грушевий галовий кліщ. Ну, такий шкідник досить небезпечний, але можна боротися. Бачите, оце відпадає і на осінь, я думаю, лишиться по одній грушці. Лист, як на мене, досить гарний, живий. Видно, що вистачає вологи, але тут грушка, дивіться, який потужний штамп. Видно, вона на сіянці. Висота тако на вскидочку, щоб не помилитися, мабуть, метрів 6. І от там наверху всі верхівки всипані плодами. Мабуть, погано видно. Зараз у нас хмарно, бо на Хмельниччині йде дощ. Хмельницька, Тернопільська область, Івано-Франківськ, пішли дощі. Нас, мабуть, не зачепить. От, нагадаю, опадів у нас випало ще, скажімо так, травень-червень. Оцей регіон, де я знімаю, десь 8-10 мм. Тобто за 35-40 днів опадів майже не було. От, такі можна зробити висновки. Груша на сіянці дикої лісової груші в умовах Вінниччини навіть при мінімальному догляді чудово себе почуває. Звісно, вона буде не товарна, бо такі плоди, бачите, трошки ржавлені, мають дефекти, але для присадибного сектора, для себе грушка на сіянці буде чудово себе почувати. Переходимо до яблуні. Так само борошниста, як була, так і є, вона нікуди не ділась. От, розмір яблук на цю фазу приблизно 18 мм. І так само чудово нормують, тобто лишається по одному яблуку на бутон. Звісно, тут було цвітоїда до холери, ось бачите, багато пообсипалось. От, ну, в стресових умовах, звісно, вона себе буде нормувати жорстко. Дивіться, тут з 5 квітів 4 з'їв квіткоїд і лишилось одне яблучко. Дивіться, парши на плодах немає. І я вже передивився багато плодів, і Айдарет тут, і Джона Голд, парши нема ніде. На листках дивився, теж парши я особливо не побачив. Тобто за нульових хімічних обробок жодної парши немає, не дивлячись на те, що сад не оброблявся взагалі. От, прирости, дивіться, гілка 4-річна, має однорічний приріст десь біля 30 см. Про що це говорить? Про що є запас вологи в ґрунті і гілка продовжує ріст. От, звісно, навантаження тут невелике, бо тут майже все з'їв квіткоїд. Ну, де-не-де є отакі яблучка біля 20 мм. От. Волога. Дивимося. Вологи там навіть слідів нема. Звісно, що якщо вона
десь там і є, то вона є на глибині. Але за умови відсутності зрошення, навіть дев'ятка пускає корінь глибше і достає ті глибинні, скажімо так, запаси вологи, які там є. От, от такий от дикий сад. Зараз вам покажу, як виглядає ще грушка. Дивіться. З бутона три плода. Листя, ну, видно, що нестача азоту трошки, але в цілому листя непогане. Тут кілограм десь 20 грушок на цьому дереві. До речі, ось ось якийсь шкідник, подивимося, що це у нас таке. Ага, лазять клопи. Щось схоже на мідяницю, яка була, але самої мідяниці немає, її вже з'їли. Вон, одна мураха повзає. Так, це була мідяниця, яку вже хижі комахи з'їли. От, цей клопик смугастий, не знаю, що він тут робить. Мабуть, теж харчується мідяниці. Так, переходимо далі. 30 кілограм груш на одному дереві. Не знаю, що за сорт, щось схоже на золотоворіцьку, але можу помилятися. Ще один сорт груші, теж з плодами, листя зелене, гарне, однорічні прирости, такі досить потужні, десь сантиметрів 30. Дерево 6-7 метрів висотою, густа, гарна крона. От такий от сад без догляду. Дивимося, ще одна грушка. Мінімум 3 бананки плодів, дерево усипано плодами, якість досить непогана. Тобто, висновок можна зробити такий, що в умовах Вінницької області, мабуть, можна займатися органічним землеробством і в тому числі органічним садівництвом. В світі зараз на це є попит і можна вирощувати органічні фрукти. Де їх збути, це вже інше питання, але перспективи такі є. Дивіться, жодних плямистостей. Ну, це, мабуть, дичка пустила з корінця. Так, це дичка. Культурний сорт. Листя схоже на яблунівську. Теж ні, жодної плями, жодної болячки. Бачите, працюють сонечка, жируть попелицю, жируть мідяницю. Груша нормального розміру. Тобто в природних умовах, якщо людина не торкається. Так, це дичка, бачите, з корінця пішла. Дика дрібненька груша. В природних умовах, якщо людина не торкається, теж можна отримати непогані врожаї. Ще раз наголошую, це умови Вінницької області. Якщо десь Полтава, Кіровоградщина, Дніпропетровщина, там, звісно, умови інші. Нагадаю, клімат Вінницької області надзвичайно сприятливий для садівництва. Тобто тут гарне поєднання температур, ґрунтів, вологості, бачите? Чудово себе груша почуває. Ось цей грушевий галовий кліщ. Мідяниці нема, плямистостей нема. Крім грушевого галового кліща, я нічого не спостерігаю. Ніяких ні попелиць, ні довгоносиків, нічого нема. Грушка гарного розміру, все чудово. Так що висновки робіть самі. У мене глядачі просунуті, вміють робити висновки. Сподіваюсь, відео буде цікаве. Ставите лайкоси, підписуйтесь на канал, вподобайки. З вами був Михайло Шемчук. Нагадаю, сад Вінницька область, Вінницький район. Сад без догляду, яблуня та груша. Дякую всім за увагу. Всього доброго, до побачення. Пока.